В аптеці, що розташована у Запоріжжі по проспекту Соборному 149, у черзі понад 10 людей. Запоріжанка Марина Зубова каже, протягом 2 днів шукала серцеві препарати. Вчора не було валідолу, карвалолу, сьогодні вже є. Йоду не змогли купити. Швидко обслуговують, можна розраховуватися карткою банківською, можна кредитною, можна готівкою, все працює. Нету таблетки, ножба нету. В аптеці, що розташована по вулиці Перемоги, 119, також черга. Запоріжанка Людмила розповідає, сподівається купити препарати, що понижують тиск. У жінки стався гіпертонічний криз вчора, могли збити тиск, прийшли сьогодні за препаратами, які призначив лікар. От зараз я пройшла 2 аптеки, частину купили, от зараз прийшла до 3-ї, сподіваюся, що щось та візьму. Наразі тривають перемовини щодо постачання у місто інсуліну. За словами завідувачки аптеки, що розташована по вулиці Перемоги, 64, Валентини Козуб, у їхньому закладі залишилась невелика кількість препаратів. Зараз у нас є в наявності інсулін, айлайр, актрапід, інсуліни, фармасуліни, левеміри і так далі. На даний момент вони є на залишку. Ми тісно співпрацюємо з поставщиками, щоб вони до нас доїжджали. Обмежень на зараз немає. Єдине, що ендокринологи чаще всього виписують на 3 місяці, тому остатки на 3-місячну потребу клієнту є. Також наша аптека приймає участь у держпроєкті по інсулінам, і ми можемо безкоштовно або з доплатою, якщо це окремі види інсулінів, надавати клієнтам. За словами Валентини Козуб, зараз в достатній кількості наявні препарати від симптомів грипу, застуди та противірусні, а також антибіотики. Аптека працює до 17-ї години, аби працівники встигли дістатись дому до початку комендантської години, котра розпочинається з 19-ї вечора.